Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Які емоції викликає у вас цей вірш Ліни Костенко? А зараз розгляньте ілюстрації і опишіть красу природи України та почуття, які вона у вас викликає. Доповніть схему прикладами відновлювальних та невідновлювальних джерел енергії. Розкажіть за ілюстраціями про перетворення енергії. Розгадайте кросворд за ключовим словом. Їжа нам дає взимку на ноги обов'язково одягають теплі без чого не буде працювати телевізор. Головне джерело енергії рослин. Крім світла, сонце дає тварина, яка запасається енергією восени, щоб використати її під час сплячки. Прилад для освітлення, який працює на батарейках. Що допомагає людині зберегти тепло свого тіла? Прочитайте та поясніть значення вислову. Щоб на заводах, фабриках та шахтах могли працювати верстати, машини, їх приводять до руху електродвигуни, які витрачають при цьому електричну енергію. Автомобілі, літаки, тепловози, теплоходи працюють, використовуючи енергію палива, яке згоряє. Гідротурбіни – енергію води, яка падає з висоти. Ми використовуємо енергію практично щосекунди у житті. Енергія робить наше життя більш цікавим та комфортним. Ви використовуєте енергію, коли допомагаєте матусі готувати сніданок, слухаєте музику, миєте посуд або читаєте при світлі настільної лампи та ще у багатьох випадках. Ви повинні знати, що під час вироблення електроенергії залишаються відходи на кожній стадії виробництва продукції, а вони
завдають шкоди здоров'ю людини та забруднюють навколишнє середовище. Крім цього, при спалюванні палива виділяється вуглекислий газ, який є однією з причин парникового ефекту, процесу глобального потепління планети, який виникає за рахунок створення шару газів навколо нашої планети, що затримують тепло. Річ у тому, що наша Земля отримує тепло від Сонця. Частина його поглинається землею, інша відбивається та повертається назад у космос. Однак такі гази, як вуглекислий та інші, створюють шар навколо Землі, що затримує тепло в атмосфері. Таким чином, температура на Землі збільшується. Це відбувається дуже повільно, але навіть підвищення температури на декілька градусів призведе до трагічних наслідків у деяких частинах планети. Потепління може розтопити льодовики, що підвищить рівень води у морях та затопить прилеглі території. Зберігаючи енергію, ми зменшуємо кількість викидів газу в атмосферу. І ще, що переконає нас у необхідності економити енергію, це те, що більшість ресурсів, які ми використовуємо, не є безкінечними. Колись вони зникнуть зовсім. Тоді майбутні покоління не зможуть користуватися природними ресурсами. Тому важливо використовувати ці джерела енергії як можна менше, а застосовувати більш дешевші: повітряну енергію, енергію руху води та енергію сонця. Про обмеження домашніх витрат замислювалося багато людей. Проте такої ідеї, яку розробив і планує втілити в життя англійський дизайнер Карл Сміт, світ ще не бачив. Його проект спочатку викликає посмішку, але ця електронна квітка покликана допомогти людині значно зменшити рахунки за електроенергію. Електронна квітка грає роль живого індикатора і миттєво реагує на рівень витрати електроенергії в будинку. Квітка, що в'яне, мінятиме кольори пелюсток залежно від того, скільки електроенергії витрачається. А якщо її витрачається надто багато, і зовсім зів'януть. Таким чином, механічна рослина натякає господареві, що йому слід або відключити зайві прилади від мережі, або готуватися зустрічати кілометрові рахунки за електрику. Вода – найдивовижніша рідина на Землі. Енергія Світового океану невичерпна і чиста. Економно використовуй воду у побуті. Цьому сприятиме дотримання таких порад. Приймай душ замість ванни. Витрати води при прийнятті ванни в 2,5-3 рази більші, ніж при прийнятті душа. Душ замість ванни зекономить до 400 літрів води за тиждень. Зважай на стан сантехніки. Слідкуй за станом сантехнічного обладнання. Полагодь змішувачі, які протікають. При несправному крані, з якого капає вода, витрати можуть складати 24 літри на доби або 720 літрів на місяць. Заміни зливний бачок унітаза на сучасний. Сучасний бачок з кнопкою економного зливу зменшить обсяг води, що зливається, на 20 літрів на день. Закручуй кран, поки чистиш зуби. З
повністю відкритого крана щохвилини витікають 15 літрів води. Закручуючи кран, ти заощадиш 900 літрів води на місяць на кожну людину. Не мий посуд у проточній воді. Набирай у раковину. Це дозволить витратити наполовину менше води. Посудомийна машина також економить. Кількість зекономленої води становить приблизно від 8 до 15 тисяч літрів теплої води на рік. Корисні копалини – основне джерело енергії, але з них ще виготовляють тисячі цінних речовин і матеріалів, зокрема гуму, пластмаси, пральні порошки, лінолеум, штучну шкіру. Після використання людина викидає їх на смітник. На нашій планеті сміття саме собою не утворюється. Його не залишають ні рослини, ні тварини. Лише діяльність людини призводить до появи великої кількості сміття. На Землі його стало так багато, що видно навіть з космосу. Лідерами серед сміття є папір, харчові та металеві відходи, пластик, тому що вони дуже повільно розкладаються природним шляхом. Так для розпаду консервної бляшанки має пройти 100 років. Пластикової пляшки 400, а скляної 1000 років. Водночас лише в Україні протягом року кожен мешканець купує приблизно 180 пластикових пакетів, які потім викидає на смітник. Учені підрахували, якщо сміття не переробляти, то за 10-20 років планета може перетворитися на суцільне звалище. Тому нині все більше людей намагаються у своїх родинах зменшити кількість відходів, знайти можливість використати повторно те, що зазвичай викидають, зберігши цим корисні копалини. Найбільше електроенергії витрачається на штучне освітлення приміщень. Щоб заощадити електроенергію, потрібно збільшити надходження природного світла. Цьому сприятимуть світлі кольори стін і стелі. Брудні вікна затримують третю частину сонячного світла, тому віконне скло має бути чистим. Значно скоротити споживання електроенергії можна, якщо щоразу, виходячи останнім з кімнати, вимикати після себе світло. При цьому ти заощаджуєш не тільки електроенергію, але й гроші за неї. Звичайні лампочки бажано замінити на енергозберігаючі. Це дасть змогу знизити оплату за споживання електроенергії 2,5-3 рази. При безцільному горінні звичайної лампочки 40 Вт за одну добу витрачається майже 1 кВт енергії, а її вистачило б для випікання 36 кг хліба, або виготовлення 17 кг цукру, або 23 кг борошна чи 6 кг олії. Сьогодні у всьому світі використовують енергозберігаючі лампи. Хоч і коштують вони дорожче, зато служать довше і зберігають енергію та кошти родини. Та й послужить енергозберігаюча лампа набагато довше. У кожному будинку, квартирі люди використовують для власних потреб побутову електричну техніку – телевізор, праску, пральну машину, комп'ютер та інші. З кожним роком кількість таких приладів зростає.
Для роботи кожного із цих приладів витрачається багато електроенергії. Найбільше електроенергії на кухні витрачають електроплити. Їжу, яка має варитися довго, слід готувати на маленькій конфорці, прикривши посудину кришкою. Холодильник працює цілодобово, тому витрачає електроенергії більше, ніж інші електроприлади. Щоб заощадити електроенергію, не тримай дверцята холодильника довго відчиненими. Не став у нього гарячі продукти. Комп'ютер краще вмикати тоді, коли ти збираєшся на ньому працювати. Не користуйся багатьма електроприладами одночасно.